Ми – нове покоління. Цими словами із сучасної пісні розпочали щорічну церемонію нагородження «Кращий Разумковець-2012» у Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Дійсно, нове, молоде покоління вихованців центру не стоїть на місці. Хлопці та дівчата постійно перебувають у пошуку цікавого та оригінального. Вони намагаються відвідувати якомога більше різноманітних конкурсів, аби повернутися звідти з перемогами. Задоволена минулорічними результатами разумковців директор центру Олена Боровська. Продовж минулого навчального року у нас було більше 260 перемог в особистій першості. 12 колективів стали призерами і переможцями міжнародних і всеукраїнських фестивалів і конкурсів. І коли молоде покоління на сцені, коли ми бачимо сьогодні наших талановитих дітей, дійсно віримо в те, що майбутнє очікує нас прекрасне, не дивлячись ні на що, тому що в нас така талановита молодь. Наш центр позашкільної освіти знову готовий на нові перемоги і в цьому навчальному році. Сподіваємося, їх буде ще більше. Приємно ще й те, зазначила Олена Боровська, що на церемонію нагородження до Центру позашкільної освіти завітала Людмила Іванівна, мати Олександра Разумкова, ім'я котрого носить заклад. Їй вихованці центру вручили дипломи з фотокартками кращих разумковців і подарували квіти, а тоді перейшли безпосередньо до нагородження. Перших відзначили вихованців науково-технічного відділення – 15 кращих моделістів. Два юних конструктори та 4 юних науковця у 2012 році здобули перемоги на різного рівня конкурсах та олімпіадах. Велика заслуга у цьому їхніх керівників, говорили на святі. Тож педагоги Центру науково-технічної творчості теж отримали свої заслужені дипломи. Наступною номінацією, що відзначили під час церемонії нагородження, став вокал. Вокальні колективи «Золотий ключик», «Вінець» і «Старий рояль» стали кращими серед кращих у 2012 році за кількістю перемог. В особистій першості диплом «Кращий разумковець» отримала «Золотий голос» театру пісні «Краплинки» Наталія Рощенюк. На вдячні за аплодисменти дівчина подарувала глядачам запальну пісню. А серед трьох колективів кращим став зразковий фольклорний ансамбль «Вінець». Із задоволенням вручала переможцям дипломи методист інформаційно-методичного центру міського управління освіти і науки Світлана Басюк. Хочеться побажати дітям не зупинятись на досягнутому, ще більше старатись, прагнути досягти успіхів на обласному та всеукраїнському рівні. І подякувати, звичайно, керівникам, тому що такий неоцінений вклад, який вони роблять у розвиток позашкільної освіти міста, звичайно, не можна порівняти ні з чим. Тому творчості, натхнення, здоров'я і гарних вихованців. Є у Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова група туристів, які ніколи не сидять на місці, а досліджують ще незвідані території України. Вихованців туристичного гуртка, переможців різних конкурсів разом із їхніми керівниками теж відзначили дипломами «Кращий разумковець-2012». Та найбільше нагород у минулому навчальному році принесли центру танцювальні колективи, що є найчисельнішими у закладі. Зразковий ансамбль народного танцю «Радість», зразковий ансамбль сучасного танцю «Шакті», ансамбль спортивно-бального та сучасного танцю «Коліб» та наймолодший серед усіх танцювальний колектив «Оля-ля» з рук Олени Боровської отримали свої дипломи, що поповнили низку інших їхніх нагород. У номінації «Художник-майстер» теж є свої переможці конкурсів та фестивалів різних рівнів. Більше 20 дітей, вихованців гуртків декоративно-прикладного мистецтва, нагороджувала методист відділення художньо-естетичного виховання Центру позашкільної освіти Олена Ланцова. Вона ніколи не приховувала, що отримує масу задоволення, спілкуючись з цими дітьми та їхніми педагогами. Багато чого, каже Олена Ланцова, вона навчилася саме у них. Уверена, что сейчас в зале 99,9% взрослых людей, которые вам завидуют. И не только потому, что вы юные, и не только потому, что вы красивые, и не только потому, что вы у вас вся жизнь впереди, а еще и потому, что вы очень талантливые и на высоком профессиональном уровне делаете свои работы. Нагородили дипломами «Кращий разумковець-2012» і керівників гуртків декоративно-прикладного мистецтва. За їхньої допомоги та завдяки гарному навчанню діти досягли таких високих результатів. Щоправда, педагоги дещо з цим не погоджуються. Я хочу зараз,
щиро подякувати і вклонитися батькам всіх талановитих дітей. Велике вам спасибі за ваших дітей, за те, що ви нам їх довірили, за те, що ви завжди поруч з нами, за те, що ви завжди, що би нам не треба було допомогти, ви відкликаєтесь. Дякую вам за виховання ваших дітей, таких гарних. Останніми нагородили дипломами юних акторів, вихованців театрального гуртка «Трамвайчик», яким керує досвідчена театралка Валентина Ратушинська. Завдяки цій жінці у Бердичеві прийшло безліч новорічних вистав та масових свят. Колеги-педагоги побажали Валентині Ратушинській продовжувати у тому ж дусі і досягати ще більших результатів. А наостанок церемонії директор Центру позашкільної освіти Олена Боровська відзначила грамотами кращих з кращих педагогів закладу, які теж прославляють центр і Бердичів на теренах цієї України, беручи участь у конкурсах, друкуючись в газетах та журналах. Грамоту від управління освіти і науки отримала також режисер Людмила Ярославець. За традицією, серед трьох відділень центру колегіально було визначено кращі три гуртка. Цьогорічними стали «Юні друзі природи» – керівник Оксана Рощинюк, «Моделювання іграшок-сувенірів» – керівник Олена Сальнікова та ансамбль джазового співу «Старий рояль» – керівник В'ячеслав Поплавський. Цим педагогам та їхнім вихованцям надали право висадити на алеї Разумковців нові дерева.